Це перша моя картина. Намалював морський пейзаж. Десантник Андрій родом із Львівщини. Пішов боронити країну добровільно, коли окупанти почали повномасштабне вторгнення. Під час визволення Харківщини бійця тяжко поранило. Їхали на крази. Я був в кузові ще з одним хлопцем. І якраз задні колесо наїхало на протитанкову міну і підірвалося. Немає відчуттів в ногах. Андрій пересувається на візку. Вже другий місяць перебуває на реабілітації у госпіталі. Розповідає, у мирному житті захоплювався фотографію, а за пензель уперше взявся, коли потрапив із пораненням до лікарні. Перший раз десь не вміє, хтось соромиться, а це воно заспокоює так, і я вважаю, що це прекрасний метод для душевного спокою, забуваєш про якісь свої там проблеми. Військовослужбовець Нацгвардії Іван також на реабілітації після травми на службі малював з дитинства, вчився у художньому училищі. Це моя третя картина, яку я доробляю. Я не можу сказати їхню нинішню або подальшу судьбу, але дві попередні картини поїхали на виставку в Америку. Арт-терапія – це ефективний спосіб реабілітації, кажуть медики. У цьому переконалися, адже застосовують його вже шостий рік. Людина концентрується на тому, що робить, отримує задоволення від своєї роботи. Це процес творчості, а творчість завжди лікує. Сприяє покращенню психологічного стану наших пацієнтів, а також розвиває дрібну моторику в руках пацієнтів, яких є рухові обмеження в кістях рук. Сеанси арт-терапії для учасників бойових дій запровадили волонтери. Проводять у шпиталі раз на тиждень. Відвідують їх з десяток військових. Кажуть, більшість поранених захисників узялися за пензель уперше. Дехто не може малювати через тяжкі поранення, але позитивний ефект є навіть після перегляду. У нас був чоловік, він на візочку був, в нього була нейротравма. Він погано працював руками, він майже не розмовляв на той момент. І з ним був його батько, якби тут допомагав. Одного моменту, давайте якусь картинку виберемо ще. І батько його каже, я знаю, що намалюємо. Він показує фото його домашнього улюбленця, його пес, ротвейлер. Роботу завершили, і цей мужчина приїжджає, так дивиться на картинки, які виставлені ці всі. І тут він бачить цю картину, цю з фотографії змальовані, і в нього проявляється емоція. Він починає посміхатися і плакати. От, для нас це дуже великий показник. Намальовані картини військові можуть лишити собі або ж віддати волонтерам. Ті влаштовують виставки продажі. За виручені кошти купують необхідне захисникам на фронті. Цього року ми вже провели декілька виставок в Англії, успішних. І учора буквально ми провели виставку в Мадриді. Ці виставки є виставками-продажами. І за виручені кошти ми купуємо пікапи для евакуації, усю необхідну за можливості техніку, дрони. Виставка продаж нещодавно була в Рівному. На ній представили зо 30 картин. Прийшов на неї і Іван підтримати інших учасників. В даний момент моя картина тут не знаходиться, я її не встиг трішки вчора доробити. Також попередні дві картини у мене були, вони поїхали, так як мені сказали, на виставку в Америку. Військовослужбовець Сергій знайшов свою картину на виставці, зізнається, спершу до арт-терапії вдаватися не хотів, а коли взявся за пензель, здивувався результатом. Кіт і його киця. Я думав, що не вийде, бо спочатку фарби наносяться хаотично, щоб зробити основу. Відтінок за відтінком і вийшло те, що я маю в руках. Ціна робіт військовослужбовців починається від 1000 гривень. На виставці в Рівному придбали 11 картин. Інші відправлять на продаж і за кордон. За одну з робіт захисника у Великій Британії волонтери виручили рекордні 1200 фунтів. Цьогоріч за кошти від продажу картин волонтери придбали 3 машини для армійців. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал.